У самісінькому центрі Хуста традиційно напередодні Дня Святого Миколая встановили 15-метрову зелену красуню. Як бачимо, наразі її прикрашають. Запалення вогнів на ялинці планують на 18 грудня. Встановили, прикрасили світлодіодними сніжинками. Вже новорічний атрибут 2019-го чекає на відкриття. Поява ялинки на площі вже додала хустянам та гостям міста особливого настрою і припала до душі. Ялинка гарна, мені подобається, і побільше, щоб було і грушок, і щоб гарно світилось. Встановили ялинку, що скажете? Прекрасно, подобається. А якщо приукрасити, то буде дуже гарно. Файна, жива, нормальна. Штучна інтересна, але живо є живо. Яка от екологи шкода рубати, нехай вже буде радість дітям. Супер, або прикрасили, город файний, і ялинка має бути файна. Дівчата файні, нормально. Зелена пишна, гарна, на 3 метри вища за попередницю, ще й місцева, однак не лісова, власне тому, що росла в приватних володіннях. У міській раді повідомили, що місто її подарували і всі необхідні дозволи вона має, відтак жодної копійки з місцевого бюджету на цьогорічну ялинку не потратили. Ялинку ми встановили, 15 метрів заввишки. Зараз дане доручення ми хочемо обновити трошечки окрасу і закупити додатково іграшки. Я своїм колегам пообіцяв, якщо ми приймаємо бюджет, то сьогодні ми запалюємо цю маленьку ялиночку у моєму кабінеті. Це символ того, що є вже бюджет, що ми вже з сьогоднішнього дня можемо готуватися до завершення цього року, до святкування Нового року, Різдва Христового. Ну і заходимо, так би мовити, у такий активну фазу святкових днів. Але ще попереду 2 неділі часу, нам треба ще дуже багато попрацювати. До речі, у центрі також заздалегідь встановили дерев'яні будиночки. Традиційно готуються тут і до відкриття різдвяного ярмарку, святковою ілюмінацією прикрасять також окремі вулиці та куточки міста.